Вітаю вас! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Пропоную відволіктися від буденності та подарувати собі півгодини приємних відчуттів, адже сьогодні в нашій студії дуже талановиті музиканти, активні. До того ж, вони не бояться експериментувати. У нас в гостях ансамбль пісні і танцю «Арома». І зараз ви в цьому переконаєтесь, адже вони виконають твір «Українське кантрі». Чорна, чернява, як циганка, що всі полюбила, чернявого Іванка, що всі полюбила, чернявого Іванка, Іванко, ти Іванко, сорочка, вишиванка, високий та стрункий, щеня бородилянка. Маруся, ти Маруся, люблю я твою роду, люблю дивитися, як ти їдеш по воду. А я йду з водою, люблю дивитися, Маруся, за тобою. Люблю дивитися, Маруся, за тобою. Ви виконали дуже гарну українську пісню. Але ж сама назва вашого колективу повідомляє, що ви виконуєте не лише українські пісні. В будь-якому разі не з українських починали, наскільки я розумію. Хто може розповісти, будь ласка, давайте, мабуть, ви як керівник нам розповісте, що ж це розпочиналося? Так, ну це розпочиналося з того, що ще в далекому, 99-му році, ми зібрались майже цим складом. От, і ансамбль у нас називався «Арома». «Арома», тому що ми почали виконувати незвичні для нас, для людей з музичною освітою, такою класичною, можна сказати, почали виконувати циганські пісні, циганський репертуар, тобто нам це було цікаво, це такий експеримент був своєрідний. Ми пошили собі костюми, розучили твори циганські, там десь шукали пісні там різні. І от з цього так все починалося. І тому арома. Арома в перекладі з циганської мови – це аромат, ну такий приємний запах. А як часто змінювався ваш склад? От зараз цей колектив, скільки він вже існує? Цей колектив в такому складі з 2001 року, це 15 років, ми вже так от разом працюємо. Саме циганські пісні, так? Ні. Це зовсім недавно, я так розумію, українські. Ні. Українські ми десь років 5-6 назад почали. А циганські – це так у нас були основне, а потім ми почали українські, молдавські, єврейські пісні додати, болгарські. Ну, я тоді пропоную переглянути невеликий фотозвіт взагалі вашої творчої діяльності. Парафоро і синьо, будто драмен дівина. І награда красаве, там вибра він тобі, парвали седой роман дівина. Na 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 na
сяє розсада. Ой, вишні береча лєнця, покам'ю громада нас, і на лави ми бабрям, і бабрям на мами. Сади весною, ми в саду одні з тобою, а любви з тобою поем, світит місяць нам поем, пусть щасливий миг все время длится. Да-не-да-не-да-не-да-не, да-не-да-не-да-не-да-не, пусть щасливий миг все время длится. Отже, я хотіла запитати, у вас в колективі, я так розумію, немає жодного цигана, але ж як ви пісні вчили циганські? Ой, тяжко вчили, незрозуміла була мова, але потім деякі слова там часто повторюються. Так. А як ви їх на слух сприймали? Чи на може слух, когось... і потім письмові такі були якісь у когось там записи. А звідки ви знаєте, що ви правильно співаєте ці циганські пісні? Ну, як звідки? Книжечка була у нас така циганська пісня з переводом. Чорненька. І коли виконували циганам справжнім, то вони так підтримували, о, молодці ребята, все хорошо, правильно діляють. А вен бахтале са степе зарале, то і все нормально. Я зрозуміла, то ви вже майже вивчили циганську мову. Ну так, ази. У вас в репертуарі, я так розумію, не лише пісні, а є і інструментальні твори. Так, так. А чи не могли б ви нам виконати, хто міг би виконати? У нас є в колективі самородок, це заслужений артист Молдавії Андрій Чернов. Кращий кларнет юга України.
нас в Миколаєві дуже багато подібних колективів. Що відрізняє вас від цих колективів? Не знаю, таких подібних, як ми, немає. Ну, наприклад, навіть циганські, які вже бахтале, навіть, які вже от корінні цигани, так? Плані, а у вас також. У нас, по-перше, всі музиканти, це професійні музиканти, які свого часу закінчили різні музичні заклади, хто музикальне училище, хто музично-педагогічний інститут, хто хореографічні заклади, так. Тобто всі ми є професійними музикантами, людьми з вищою музичною освітою. Ну, відчувається, адже ж все-таки цигани співають в основному в унісон, ну, максимум два голоса, у вас так прям ця партія розложена, розкладена на всіх учасників. Я ще знаю, що ви, Вікторе, окремо приймаєте участь в конкурсах, різних фестивалях. А не могли б ви нам також виконати щось? Так, я пропагандую народну інструментальну музику, захоплююсь акордеоном з 7-річного віку. І я, наприклад, був дуже щасливий, що після нашого виступу на святкових заходах або концертах люди захопились акордеоном, навіть маленькі діти звернулися до батьків і сказали: «Мамо чи тато, мені так сподобався цей музичний інструмент, відведіть мене до музичної школи, я дуже хочу навчитись на ньому грати». І зараз я пропоную до вашої уваги віртуозний твір Альберта Восина, який називається «Карусель». Сьогоднішнього ефіру діти не будуть плутати акордеон з баяном. Дякую. Дівчата, я хотіла би запитати вас, а скажіть, от костюми – це ж невід'ємна складова взагалі всього, скажімо, колективу. Хто їх готує, хто придумує такі образи, починаючи з циганського, закінчуючи от українським. Ми самі шьємо, самі придумуємо, покупаємо ткані, все самі розробляємо. А вишиваєте? Ні, ми вишиваємо не самі, звісно, заказуємо всю цю вишивку спеціально, професіонала. Незабаром День Незалежності, я хотіла би попросити вас виконати ще якусь українську пісню. «Залюбки». Край, рідний край, місцевий край.
Приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Берімо в стіну, вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шар нашим світлим дням. Знаєте, слухаючи ваш колектив, навіть не віриться, що ви співали лише циганські пісні в основному. Скажіть, будь ласка, ви вже розповідали, що співаєте не лише українське, циганське, ще й пісні різних народів, в тому числі і молдавські, ще й які... Болгарські. А ще? Казахські. Єврейські. А ще? Французькі. Ух ти. Так, також я знаю, що в вашому колективі є людина з болгарськими коренями. Так, це Валентин Вільчев. Наш соліст. А не могли ви виконати якусь болгарську пісню? Не могли. Не спробуємо. Виконуємо. Давайте, виконуємо. Перший Браво! Любі друзі, я вам казала, що сьогодні буде в нас цікавий ефір музичний, приємна атмосфера, так воно, як ви бачите, і вийшло. І я хотіла вам побажати, от ви вже, ну, стільки всього,
достигли за весь час існування свого колективу лише творчого росту. Ніколи не зупиняйтеся. Є ще народи світу, які ви ще не переспівали. І я думаю, ми обов'язково зробимо ще якийсь додатковий ефір саме з вашими різними піснями, піснями, які присвячені, може, будуть різним народам світу. А я, на жаль, повідомляю, що час нашого ефіру добігає до кінця і... Ми маємо прощатися. Я зичу вам творчого натхнення, вам, мої любі глядачі, лише успіхів. Також ніколи не здавайтеся, міняйтеся, не бійтеся, пробуйте. І заспівайте нам, будь ласка, ще щось наостанок. Що ви хотіли виконати? Наостанок наша візитівка. Зовсім не циганська пісня, не українська, не молдавська, не болгарська. Це пісня «Арго» називається, тобто... Грецька пісня, але грузинського композитору. Ну, ми її дуже любимо, тому що вона пов'язана з нашим містом, з містом Миколаєвим, з містом Карабелів. І ми цю пісню дуже любимо і вам пропонуємо послухати.